Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і брати, сердечно вітаю всіх вас в ефірі живого телебачення у програмі «Бог не просто говорить». Мене звати отець Юрій Щурко, я є деканом філософсько-богословського факультету Українського католицького університету. І моїм скромним завданням є допомагати вам краще розуміти складні місця Святого Письма. Я би хотів сьогодні, щоб ми зупинилися на досить такій складній ситуації, яка пов'язана з життям і реформами одного з найбільш таких відомих і праведних царів Ізраїля, царя Йосії. Якщо ми уважно прочитаємо 22, головно 23 главу Другої книги царів, то там побачимо, що Йосія був одним з тих небагатьох царів, який був вірний господеві і затіяв безпрецедентні реформи. Однак, незважаючи на всі подвиги духовні, на все те прекрасне і величне, що він зробив задля Господа і свого народу, ми чуємо, що біблійний автор характеризує, що Господь все ж таки не скасував свого палкового гніву до Ізраїля, незважаючи на все те, що зробив Йосія. Я візьму трошки кілька віршів, більше зачитаю. Отже, текст Друга книга царів, 23 глава, з 24 по 26 вірш. Ми після такої довгої історії того, хоч так дуже скупо написано, але дуже-дуже такої місткої про те, що він зробив для Бога. Також читаємо, що Йосія викорінив також викликачів, мертвих і знахорів, домовиків, бовонів і всі ті гедоти, що можна було побачити в юдейській землі у Єрусалимі, щоб увійшли в силу слова закону, написані в книзі, що знайшов у Господньому храмі священик Хілкія. Перед ним не було такого царя, як він, що обернувся б з усього серця, з усієї душі, з усієї сили до Господа, повнотою за законом Мойсея. Та й після нього не було такого, як він. Одначе, Господь не скасував свого палкого гніву, що ним роз'ярився був проти Юди за всю ту досаду, яку йому завдав Манасія. Ми зараз скажемо, хто такий був Манасія, хто був його син Амон, і чому побожне життя внука Манасії Йосії не відвернуло суд Божий від Ізраїля. Але перед тим я хочу поставити питання. Чи можливо здолати наслідки років зла та гріховності, запровадивши безпрецедентні відродження і почавши, скажімо, запровадивши безпрецедентні реформи і почавши духовне відродження народу? Чи може 30-річне правління побожного онука відшкодувати жорстокі дії його батька і діда, які шалено випробовували Боже терпіння упродовж майже 60 років? Іншими словами, чи впливає на громадження скоєного зла на все суспільство, або ж в таких ситуаціях ми бачимо, кожен несе перед Богом відповідальність за своє життя, як про це дуже виразно читаємо у 18 главі книги пророка Єзекіїла. Ще 10 років до смерті побожного Єзекії, який, очевидно, був прадідом побожного царя Йосії, вже стало очевидним, що Манасія стане царем або співправителем Юдеї. Втім, Єзекія ніяк не вплинув на перебіг більше ніж 55-річного правління свого сина Манасії. Це особливо приголомшлива новина після великого відродження, яке отримала Юдея за часів правління царя Єзекії. Манасія є добрим прикладом прислів'я: «В Бога бувають діти, але не внуки». Тобто кожна людина повинна сама навчитися будувати свої духовні стосунки з Богом і відтак переносити плоди в своєму житті. Мало є просто жити в якійсь побожній родині. І побожна сім'я, якісь практики духовні в родині не означають,
що особа, яка народилася в тій родині, автоматично буде доброю. Це вказує на те, що це є прекрасне середовище, сприятливе середовище. Але чи та особа відгукується на все те, що Бог їй дарує, це вже питання, очевидно, окреме. Упродовж півстоліття Манасія відтворив всю розбещеність ханаанців. Незважаючи на те, що його батько Єзекія присвятив своє життя для того, щоб відновити віру в одного Бога, він, по суті, оцей Манасія, все своє життя присвятив тому, щоб повернути народ до ідолопоклонства. Він вбив стільки праведників, що коли прийшла пора захищати свій народ, очевидно, від зовнішньої навали, Єрусалим майже не мав хто захищати, ми про це читаємо в другій книзі царів, 21 главі, 10 по 15 вірш. І, очевидно, народ все це стерпів. За наказом цього ж безжального царя Манасії, пророка Ісаю, як про це потім пише автор послання до євреїв в 11 главі 37 вірші, було розрізано пилою. І, очевидно, ідолопоклонство та нечистивість Манасії неминуче призвели до того, що Бог відкинув Юдею і Єрусалим, тому що за фактом свого життя вони вже не жили як Божий народ. Манасія пережив те, що сьогодні ми могли би назвати передсмертним наверненням, бо він не помер, як закорінілий остаточний безбожник. Він зазнав поразки від асирійського царя Шурбаніпала і був кинутий в в'язницю, де, як ми читаємо у другій книзі Хронік, 32 главі з 12 по 13 вірш, у своїй скруті узяв благати Господа Бога свого і смирився вельми перед Богом батьків своїх, молився до нього, і Господь вислухав його благання. Тоді Манасія пересвідчився, що Господь є Бог. Тим і завершилось його правління. Але його навернення на тому смертному ложі, що ми так можемо сказати, воно не змінило цього страхіття, в яке він впровадив Ізраїля. Було надто пізно розвернути духовний шлях народу в протилежний бік. І очевидно, бо все це суспільство вже було просякнуте ідолопоклонством і всякими нечистивими звичаями. Після Манасії його син не взяв жодного висновку з навернення його батька, а його син звався Амон. І, очевидно, він довго не правив, всього-навсього кілька років. Його також було вбито такими самими негідниками, як цей Амон був. І друга книга Хронік, 33 главі, 23 вірші, прямо заявляє, що Амон не смирився перед Господом, як був смирився Манасія, його батько, бо навіть грішив щораз більше. І тому милостивий Господь приготував для Ізраїля нового царя Йосію, який був восьмирічним сином Амона, коли він став царем. І від самого початку, як ми читаємо його історію в другій книзі царів, він почав наслідувати свого далекого предка Давида, свого прадіда Єзекію, і, очевидно, уникав доріг свого діда Манасі і батька Амона. Йосія започаткував один з найінтенсивніших періодів реформ та відродження в Юдеї. Втім, схоже, що це відродження не проникло дуже глибоко в життя, в свідомість, в щоденні практики народу, і через те не залишило після себе тривалих наслідків, бо не було досить потужним. Це були потуги, ревність, духовний такий політ, відкриття на Бога, яке було безпрецедентним для того часу. Важливо прочитати цю 23 главу Другої книги царів, щоб побачити, як біблійний автор вихваляє все те, що зробив Йосія, але все це не могло змінити все вже духовне каліцтво, в яке був впроваджений народ. Тому всіх трудів, зусиль і духовних подвигів Йосії забракло, щоб відшкодувати всі недобрі оці метастази, які проникли в суспільне, в духовне життя народу завдяки нечестивому життю Манасі, Амона, очевидно, батька і діда царя Йосії. Прагнучи дуже щиро присвятити себе і свій народ Господеві,
Очевидно, Йосія припинив всі форми ідолопоклонства. Очевидно, варто читати навіть цю 23 главу, щоб побачити, в який страшний просто тупик духовного життя увійшов Ізраїль. Але народ не навернувся до Господа остаточно. Виглядає, що вони корилися цареві зі страху, але виглядає так, що все це не вплинуло на їхні серця й уми. Можливо, навіть коли ми читаємо книгу пророка Єремії, який вболівав над духовним занепадом Ізраїля, ми бачимо, що він описує перші роки правління Йосії і навіть під час його правління, і після його правління народ все ж таки також нібито сповідно поклоняючись Богові, очевидно, був дезорієнтований духовно. Святий Бог, очевидно, не міг залишити зло безкарним. І те, що він колись виповів про Манасію, що все це зло буде покаране, воно, очевидно, здійснилося в подальшій історії Ізраїля. А я зараз би хотів зачитати те, що Господь сказав вже навіть до самого Йосії в другій книзі царів, після того, як священник віднайшов в храмі книгу закону, яку ми сьогодні думаємо, що це є книга второзаконня, вона була прочитана перед царем. Цар був просто шокований, роздер на собі одежу. Господь сказав, що все одно на все нечестя Ізраїля прийде суд. Каже автор другої книги царів, 22 главі, 14 по 20 вірш. І пішов священик Хілкія з Ахікамом, Ахбором, Шафаном та Асаєю до пророчиці Хулди, жінки Шалума, сина Тікви, сина Хархаза, що доглядав одежу. Жила ж вона в Єрусалимі в другій дільниці, і розмовляли з нею. Вона їм відповіла: «Так говорить Господь Бог Ізраїля. Скажіть чоловіку, що послав вас до мене. Так говорить Господь Бог. Ось я наведу лихо на це місце і на його мешканців. Всі ті слова, що в книзі, яку читав юдейський цар. Тому що вони покинули мене і кадили іншим богам, щоб гнівити мене усіма вчинками своїх рук. Запалав гнів мій проти цього місця і не погасне. Цареві ж юдейському, що послав вас спитати Господа, ось що скажіть. Так говорить Господь Бог Ізраїля. Слова, що ти чув, здійсняться. Але тому, що твоє серце зворушилося, і ти впокорився перед Господом, почувши те, що я висказав проти цього місця і проти його мешканців, що стануть жахом і прокляттям для інших, тому, що ти роздер на собі одежу і плакав передо мною, і я теж вислухав тебе, слово Господнє. І, власне, тому я прилучив тебе до твоїх батьків. Ти зійдеш у твій гріб, у мирі, очі твої не побачать усього того лиха, що я наведу на це місце». І вони принесли цареві відповідь. І потім вже у 23 главі йде опис всіх тих прекрасних речей, які зробив Йосія. Але цей факт показує, що мало тільки одного праведника. Деколи голос цього праведника є голосом вопіющого в пустині. Коли народ тільки устами прославляє Господа, а серце його далеке від нього, то, очевидно, оці метастази гріха, які руйнують життя народу, повинні бути знищені. Інакше, очевидно, якоїсь справжньої, автентичної віднови, яка має вічну перспективу, ніколи не буде. Сьогодні, властиво роздумуючи над всіма тими речами, які, очевидно, відносять нас і також до спадщини тої страшної совєтської, яка пронизила життя багатьох наших співгромадян. Коли ми дивимося на це все дикунство, відсутність реформ і духовних, і суспільних, і політичних у тій здичавілій Росії, яка так атакує безжально нашу країну, я думаю, що напрошується кілька крайне важливих висновків. Наслідки тривалого періоду гріха та зла в суспільстві не можна легко подолати навіть через значні реформи та духовне відродження тої чи іншої особи. Потрібен тривалий час і зусилля не одного покоління. Друге, Божий гнів проти юдеї не був скасований, незважаючи на побожне правління царя Йосії
через накопичений вплив зла, яке глибоко вкорінилося в свідомість народу, бо воно було злом, яке було вантажем попередніх поколінь і так глибоко проникло, що потрібно було тривалого часу, щоб все це викорінити. Третій важливий момент. Походження з побожної родини не завжди гарантує, що нащадок буде вірним Богові, як показує, наприклад, приклад Манасії. Він був сином побожного Єзекії. З ним була абсолютно інша історія. Навіть Манасія в кінці на передсмертному ложі покаявся. Його син Амон, навпаки, ставав ще більш зухвалим. Поверхневі зміни, і це четвертий важливий момент, в суспільстві не завжди відображають глибокі зміни в серцях людей. Тому вкрай важливо уникати всякого популізму і всяких поверхових реформ, які насправді є просто такими бутафорними речами. Як ми бачимо, реформи Йосії не змогли повністю змінити духовний стан народу. П'ятий важливий момент. Божа справедливість та суд завжди немінучі, навіть якщо вони відкладені через його милість і довготерпіння, тому що Бог не мириться з присутністю зла в цьому світі. Зло завжди буде покаране. Шостий важливий момент. Індивідуальне, особисте покаяння, як у випадку Манасії, може бути щирим. Віримо, що на передсмертному ложі він це робив щиро, але не завжди достатнім для відвернення наслідків у цього колективного гріха, яке пронизує суспільство. І вкрай важливий, останній важливий, сьомий момент. Завжди є важливо своєчасне покаяння та повернення до Бога. Своєчасне. Не потрібно відтягати покаяння, навернення, зміну духовного життя, оскільки накопичення гріха може призводити до незворотних наслідків і болючих травм для цілого суспільства. Хай Господь дарує нам мудрість на спасіння, завжди відкриватися на Його Слово, очищувати своє серце через покаяння, щоб благодаті Святого Духа Господь міг провадити нашим життям у відповідності до свого первісного задуму. Хай вам щастить! Слава Ісусу Христу!